У ніжній білій сукні та черевичках на невисоких підборах – так виглядала пані Гізела у найважливіший день у своєму житті. Зі своїм чоловіком вона побралася 84 роки тому і жодного дня про це не пошкодувала. Та, на жаль, 22 роки тому рідне плече втратила. Зараз від перегляду світлин щемить серце. З моїм чоловіком ми жили на одній вулиці. Він був гарний, кучерявий і відразу припав мені до душі. Рік ми зустрічалися, згодом вирішили одружитись. Через 2 роки у нас з'явився син, а ще через 3 – донька. За довге сімейне життя вони з чоловіком жодного разу не сварились, розповідає пані Гізела. Зараз вона оточена любов'ю рідних та близьких. Сьогодні всі вони прийшли привітати жінку. В день Святого Валентина пані Гізела святкує свій 103-й день народження. Ага, я варю ще. На вікенд. На вікенд. Гарно спіш. За роки сімейний альбом поповнився фотографіями дітей, онуків та правнуків. Зберегли світлини батька та матері, пані Гізели, яких вона свято шанувала. Вони колись і побудували цю хату, де нині панує атмосфера любові та гостинності. В цій сім'ї панує атмосфера мудрості. Велике значення надається навчанню. Тобто син цієї нашої ювілярки, він 13 років працював селищним головою в свій час. Донька, вона вихователькою. Практично всі онуки здобули вищу освіту. Хоч все життя пані Гізела важко працювала в колгоспі та часто хворіла, нині на здоров'я не нарікає. Почуває себе енергійною та бадьорою. Любить побалакати про політику та хоче, щоб в Україні нарешті настав мир. Тепер недобре, молодо, я все уїжджаю за границю, забираю там. І вона говорить, що лучше, якщо прекратили війну, і молодо, я не уїхала нікуди, тут працювала. Отримала пані Гізела цього дня і неочікуване привітання. Квіти, листівку та холодильник подарували іменинниці від імені народного депутата Василя Петьовки. Прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Здоров'я вам, щастя, благополуччя. Нинішні привітання розчулили ювілярку до сліз. Тож усіх присутніх пані Гізела запросила і на свій наступний день народження.